Вже третій рік поспіль в селищі Десна Козелецького району працюють курси лідерства на базі 197-го центру підготовки сержантського складу. Зі слухачами курсів проводять теоретичні та практичні заняття найбільш досвідчені фахівці. На основі проведення цих занять вони будуть тестуватись, отримувати відповідні оцінки. Ця система передбачає постійний обмін досвідом між курсантами навчальних центрів, саме чим, що курсант, який проводить заняття, він проводить в якості навчаємих ті самі курсанти в нього. Тобто вони чередуються між собою і проводять заняття кожний за своїм напрямком. Що дивно, в центрі, що працює як окрема військова частина, немає жодного офіцера, а інструктори і сержанти пройшли підготовку в Збройних силах Литви. У зв'язку з тим, що до сих пір проводиться антитерористична операція, ми не можемо собі дозволити вибирати, де кращий, де гірший сержант. Ми повинні готувати всіх сержантів, які є в Збройних силах, для того, щоб вони розуміли, для чого потрібен сержант, щоб кожен сержант зрозумів, що він потрібен робити в армії, які його функціональні обов'язки. Причина відсутності старшого офіцерського складу проста. В центрі за основу підготовки сержантів взяли передовий досвід країн-партнерів НАТО, де підготовку слухачів ведуть лише сержанти, використовуючи досвід бойових дій. Літня програма, яка складалася за зразками програм НАТО по підготовці сержантського складу. В частності, цей курс підготовлює людей, які плануються на посади з присвоєнням первинного сержантського звання, тобто командир відділення та їм рівня. Самі ж слухачі запевняють, знання і навички, що отримують, не книжкові, а перевірені в бою, тож точно стануть їм в нагоді. Да, можна дорабатувати, можна підстраювати під себе. Ну, я думаю, начало положено і при желанні ми з цим справимося. Ну, в целом вообще много нового узнали по поводу, ну, опять-таки, той же структуры, материала. Это, конечно, еще не один день будет внедряться по частям. Ну, лично мое мнение, конечно, это более действующая система, поэтому внедрять ее надо, будем стараться, будем над этим работать. Вже незабаром 120 слухачів центру сержантського складу навчатимуться у кращих фахівців Збройних сил Сполучених Штатів Америки.